Веселу водну естафету у Хмельницькому комунальному басейні для малюків проводять вперше, говорить тренерка з плавання Тетяна Загурна. Перед стартом учасники змагань проходять інструктаж. Далі розминка на суші і в басейні. Учасник естафети Олексій каже, прийшов задля перемоги. Хлопцю 4 роки, басейн відвідує нещодавно. Вмію пірнати і плавати. Плавати я ще вмію під водою. В великому мені не так подобається, тому що там холодна вода, а в маленькому подобається, тому що там тепла вода. Підтримати дочку Варвару у перших її змаганнях із плавання прийшов Роман Яковенко. 5-річна Варвара плаванню навчається місяць. Перший раз якби бере участь в змаганнях, вроді естафета, но якби хвилювання є все рівно якісь. Разом із дочкою Маргаритою прийшла на естафету Жана. Розповідає, що для її дівчинки такі змагання є важливими та пояснює чому. Вона дуже сильно любить воду і мріє в майбутньому виступати на олімпійських якихось таких іграх, тому от вона без страху цим займається. Тренерка з плавання Тетяна Загурна розповідає, як готували початківців до естафети з плавання. Є дітки, які приходять зі страхом, і перше – це подолання страху має бути. Потім вже вміння лежати на воді, вміння дишати в воду. І все це поетапно. І потім вже рухи руками, ногами. І потім ми це все разом об'єднуємо, і дітки починають плисти. У нас буде десь 6 естафет. Дітки будуть долати відрізок басейну 12 метрів. Глибина в нас невеличка, пів метра. Тобто діткам буде дуже комфортно. Саме ця водна естафета розрахована для початківців, додає Тетяна Загурна. Ми вирішили для того, щоб більше зацікавити дітей, провести такий невеличкий захід, щоб їм було цікаво і в подальшому вони хотіли далі займатися плаванням, бо плавання – це є дуже корисний вид спорту для здоров'я. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.